Важко було знайти якусь адекватну ціль в цей день. Орки щось замахали з нами воювати, і тиша стоїть ганебна. Але знайшли таку цікаву ціль, накрита маскувальною сніжною сіткою, якась артилерійська установка на кшталт міномета або СПГ і гніздечко таке спостережне навідника. Ну, сніг зійшов, але наказ залишається таке. Орки видають. Ну і наша арта почала працювати. Після небольшої, невеличкої пристрілки такі влучили в ціль. Бачу, нема мороженка, як корова язиком злізала. На поверненні перевірив, підлетів ближче, точно немає СПГшки. Є воронка і сумний орк іде з розрахунку. Напевно, сумує про те, що втратили СПГ, ну, прослідкували, куди він пішов, знайшли бліндажик, в який він запернув, ну, і почали працювати далі. Після теж невеличкої пристрілки таки влучили саме в окоп, навіть святковий фейерверк запровадили. Так що святковий настрій в мене був повний. Дякую, арта, дякую, хлопці, слава ЗСУ і слава Україні!